Шевченківську об'єднану територіальну громаду входять 12 населених пунктів. Журналісти побували у трьох з них – селах Шевченковому і Котляревому і селищі Полігон. У 2017 році новостворена ОТГ отримала інфраструктурну субвенцію у розмірі 4 мільйони 600 тисяч гривень. Тут кажуть, завдяки децентралізації змогли вирішити чимало проблем, на які раніше не вистачало коштів. У першу чергу увагу звернуло на навчальні заклади та медичні амбулаторії. Зокрема, усі школи отримали нові комплекти шкільних меблів. Меблі будуть розраховані і на дитину, яка має порушення постави, і на дитину, яка повинна сидіти одна, і звичайні парти. Тут кілька видів парт. А для Шевченківської медичної амбулаторії минулого року придбали сучасний електрокардіограф. У нас був старий електрокардіограф, він прийшов вже в негодність, скажімо так, тому що там багато деталі, його елементи вже, в общем, отработали своє, скажімо так. Вот, ми тут зробили заявку нашій громаді. Тільки в цьому році, да, ми вже обслужили 250 чоловік. Але найбільшою проблемою залишаються дороги, які тут не ремонтували років 20. Навіть після створення ОТГ на їхній капітальний ремонт коштів не вистачає. Тож шукають інші шляхи, аби їх полагодити. Вирішили, що дороги краще будемо йти напрямком поточного ремонту, тому що процедура капітального ремонту – це виготовлення ПКД, воно значно здорожчує ці роботи потім. І вирішили, що поточним ремонтом об'їхали вже, знайшли підрядну організацію, об'їхали всі наші проблемні дороги. Тут розуміють, що фінансова підтримка держави найближчими роками закінчиться. Тепер жителі вчаться самі організовувати своє життя і заробляти кошти. Саме головне досягнення – те, що ми навчилися, як заробляти гроші. Як заробляти гроші? Ми навчилися, бо ми хочемо, ми маємо надію. Перше, що треба зробити, це завести інвестора до нас в село. Бо ми знаємо, якщо є гроші, то можна зробити все. Окрім того, мешканці використовують будь-яку можливість отримати гранти, беруть участь у різних конкурсах і складають плани на майбутнє. Серед найбільш важливих завдань – створення власної служби для реагування у будь-яких надзвичайних ситуаціях. І ще, якби ми хочемо на цей рік, плануємо створити свою місцеву пожежну охорону. Ось, тому що вважаємо, що також, якби дуже вона нам потрібна. Влітку особливо викликають у ці часті пожежі, да, на полях оця стерня і все таке інше. В зимовий період тут і розчистка доріг, і будь-які інші якісь випадки, які можуть статися. Перший рік видався для Шевченківської громади непростим, але люди побачили позитивні зміни. Власні доходи в бюджет ОТГ після децентралізації збільшилися вдвічі. У 2017 році вони склали понад 18 мільйонів гривень. В той час, як у 2016-му цей показник був близько 9 мільйонів. Громада вже має плани соціально-економічного розвитку до 2020 року. І селяни вірять, поступово вони зможуть вирішити усі свої проблеми. Тетяна Філіпова, телевізійні новини Миколаївщини.